Ось так під музичку ми повертаємося, влітаємо просто в ефір, ваші екрани, дорогі друзі, і повертаємося не самі. Бачите, ми так кучненько сіли, це означає, що у нас тоді вже є гості. До нас завітали просто чарівні дівчата, які до Дня посмішки також нам посміхаються. У нас Оксана Новікова, журналіст, та Катерина Галенко, фотограф. Дівчата сьогодні будуть презентувати свій проект. Вітаю вас. А вітаємо вас утро. І дякуємо за те, що завітали сьогодні до нас ранку. Сьогодні такий день посмішок. Катерина на 100% пов'язана з посмішками взагалі, тому що саме завдяки їй посмішки залишаються назавжди із нами в фотографії, дійсно так. І я хочу сказати дякуємо тобі за те, що також брали участь у нашому сьогоднішньому флешмобі. Це посмішки миколаївців. Хто помітив, Катерина також була на світлинах, які ми показували. І, звичайно, що наш сьогодні так невеличкий екскурс нашого сьогоднішнього ефіру. У нас є флешмоб. Пропонуємо вам вже під час розмови подивитися на смайлики, обрати собі якийсь улюблений, ну і, звичайно, потім його підписати, вигадати йому ім'я і прикріпити на нашу ще зовсім порожню стінку смайликів. Отож, розпочинаємо все ж таки про проект, тому що тема, з якою ми спілкуємося, це презентація проекту. Що це за проект? Просто проанонсую в декількох словах для наших телеглядачів, розкажи головну ідею. Хорошо. Ну, я давно займаюся общественной деятельностью, а также я давно занимаюсь фотографией и фотоискусством. И настал тот момент, когда надо было это объединить. Я мало себе представляла эту идею, как это можно объединить, но настал тот момент, настал тот проект. Объединилась она. Настал тот проект, да, там, где можно было это применить. И мы решили создать такой социальный проект, как фотошкола, в рамках проекта «Наши дни в объективе». Этот проект в несколько этапов проходит. Первый этап начинается сегодня. Это набор участников по 5 селам Николаевской области. Начинаем именно с этих сел. Это Лупарево, Лиманы, Галициново, Украинка и Прибухская. Угу. Вот эти 5 сел участвуют в нашем проекте. В каждое из них мы поедем, будем развешивать афиши, говорить с директорами школ, говорить с самими учениками. И первый тренинг будет уже на следующей неделе. Он будет посвящен конфликтологии. Проводить его будет наш эксперт-спикер Оксана Новикова. Да, ну, эксперт скорее диванный, потому что я, в принципе, занимаюсь конфликтологией уже очень давно. И из таких моих достижений это скорее разрешение конфликтов между моими друзьями, родственниками и, в принципе, написание научной работы. Я работаю сейчас над этим. И поэтому, в принципе, решила, что для детей это будет очень важно. К тому же это касается децентрализации сельских общин и, в принципе, конфликтов, которые возникают между односельчанами и жителями разных сел. Поэтому это будет очень полезно. Точно, нам теж треба конфліктолог, тому що ми вирішуємо завжди будь-які конфлікти посмішкою з нас. Можливо, є якісь ще варіанти. Естественно, можна просто замолчать, розвернутися. А то поняв. Я тільки хотів сказати, Інусю, зрозуміло, то для тебе варіанти просто, як можна знайти вихід із ситуації? Вітю, оце якщо розумієш, що ти не правий, а ти завжди не правий, тому що жінка завжди права. Просто замовчав, сказав, Іну, все, все добре. Я знаю рішення ваших проблем. Вітя пропонує во время конфлікту сина сделать селфі. Фототерапія. У кожного свої дійсно порати. Вона почне улыбаться, вже всі перестануть злитися. Нова фотографія, нові лайки, нова популярність. Ну, до речі, це треба враховувати все ж таки особливість Інни, тому що їй не дай хліба поїсти, а тільки дай пофотографуватися. Ну, все ж таки продовжуємо, зробили таку невеличку паузу. А перший етап, ми сказали, це набір, сьогодні він стартує. Ще два етапи, коли вони будуть відбуватися і що це за етап, що вони себе включають? Етап починається іменно з конкретно фотошкола. Тренинги по конфликтологии. Мы все знакомимся, а потом уже начинаем работать. Второй тренинг будет по фотоискусству. Мы будем смотреть на мир по-другому. Буду рассказывать своим студентам про то, что можно любое событие показать с двух сторон. С негативной и позитивной стороны, хотя а событие одно. От тебя зависит, как ты покажешь на фотографии любого человека, любое событие, любое здание, свое село. Ты можешь запечатлеть свое село как в позитивном, так и негативном русле, даже если это будет какой-то один объект, который ты будешь фотографировать. Это все, обо всем мы будем говорить. Плюс технические аспекты, ну, это же фотошкола. И вот в таком русле будем работать. Тренинги будут проходить отдельно в каждом селе. То есть не будет центрально, скажем так, звезение всех зацікавленных? Будет. Будет на следующих этапах. Третий тренинг – это видеоискусство. Также самовыражение, творчество. Будем в основном показывать свои села в хороших руслах. Такие рекламные ролики села, грубо говоря. И последний этап – это будет, точнее, не предпоследний этап –
Это практика на улице. Мы будем фотографировать, смотреть, снимать видео, общаться, делиться опытом, фотографировать друг друга. Это на природе. И в фотостудии. Ну, тобто, ще я так важливий... розумію, для фотостудії, то ми будуть з'їжджатися до Миколаєва, так? Да. Очень важный момент, что теория будет проходить в 5 селах отдельно, а практика объединяющая, все вместе ребята будут работать в разных селах. До речі, які умови взагалі участі у цьому проєкті? Що необхідно мати або яким необхідно бути, щоб сподобатися, скажімо так, організаторам і стати учасником? Саме головне – це желання. Запись у нас йде по телефону. Даже необходима техника, в принципе, здесь не обязательно, потому что мы предоставляем технику, если она необходима, а также мы можем фотографировать на то, что есть, не на обычные фотоаппараты. Но для финального проекта, резолюции проекта, мы предоставляем технику для каждого участника, для того, чтобы он мог выразить то, что он хочет профессионально в таком плане. Плюс у нас будет издание, журнал с лучшими работами студентов на заданную тематику, а также фотовыставка. И это также будет все объединяющим этапом. До речи, за часом цей проект наскільки розрахований? На 2 месяца. Тож за 2 місяці реально навчити людей професійно, по суті, фотографувати, якщо будуть такі проекти, як результати проєктів, точніше, як журнал? Ну, професіонально, не професіонально, но, по крайней мере, начать видеть по-другому уже можно. Просто некоторые загоняют себя в рамки какие-то, что я чего-то не умею, я чего-то не смогу, или это здание плохое, моё село какое-то плохое или хорошее. Надо уметь выходить с этих рамок, и именно этому я хочу научить своїх студентів. Вітю, пропоную тобі також приєднатися до дівчат, будемо навчатися фотографувати. Я вмію, тому що селфі у нас не професійне з тобою. Професійно, все нормально. Ви люди тільки подивіться, як так, то Вітя, боже, як ти гарно фотографуєш, а як так, то вже все. Вітю, я ж хочу, щоб ти мене гарно фотографував. Ой, Інна, ой, я не знаю, що з тобою робити. Пропоную все ж таки продовжити розмову під час кліпу, вже поговоримо більш детально, по-сімейному, розберемося. Я хотів би ще таке запитання, знаєш, поставити, взагалі, чому виникла така ідея, по-перше? А по-друге, все ж таки, чому саме ці села? Почему именно эти села? Потому что они очень близко прилагаются именно к самому городу. И никто не занимается ребятами из села. Все проекты направлены на городских людей, которые уже, в принципе, избалованы этим. Очень много досуга, много всего, интернет. К селам никто не поворачивается лицом, никто не дает им какой-то шанс. Плюс эта школа абсолютно бесплатная, организаторы берут на себя абсолютно все расходы. Если это транспорт, то транспорт, питание, если надо, питание, канцелярия, все спикеры. Вся техника в плане там проекторы, помещения, все берут на себя организаторы. От наших студентов мы не требуем абсолютным счетом ничего, кроме их желания и в итоге потом их фотоработы или видеоработы на заданную тематику. Взагалі, скажімо так, на 2 місяці розраховано саме на ці села проєкт, і далі вже планується, тому що найчастіше, коли проєкт розрахований на багато етапів, то все ж таки з початком першого етапу вже думають про другий. Є вже якісь думки про те, що буде у другій фотошколі, скажімо так? Конечно, есть. Мы хотим создать эту фотошколу как бренд и колесить по всей Николаевской области. Но это уже в будущем. Пока я очень надеюсь, что у нас удастся реализовать успешно именно эту фотошколу. Я хочу отнестись к этому со всей душой и уже отношусь к этому со всей душой. И не хочу, чтобы это было просто так как-то, а конкретно, щоб діти заінтересувалися. До речі, дорогі друзі, що хочеться ще також додати, це те, що можете на наших соціальних сторінках, соціальних мережах, ВКонтакті та Фейсбуці зайти і переглянути контакти організаторів. Бачимо, ось виводять наші режисери фотографії, скажімо так, анонси цієї події. Ну і, звичайно, ще сконтактуватися з організаторами, записатися, ну і стати, можливо, професійним фотографом. Повертаємося, друзі, ми до нашої студії. Раді вас вітати, тих, хто щойно долучився. Нагадуємо, що ми спілкуємося зараз з нашими гостями про новий фотопроект і продовжуємо це спілкування. Хотілося б все ж таки запитати про можливе місце спілкування для учасників, де вони зможуть, окрім того, щоб де організований з'їзд або ж майстер-клас, де ще вони можуть спілкуватися. Да, конечно, мы создадим платформу для общения участников непосредственно во время проекта и после проекта, где они могут обмениваться своими творческими идеями.
идеями, мыслями и, в принципі, общаться на свободные темы. Отож, як бачимо, є варіант. А ще що цікавого буде у проєкті? Що можливо, як буде висвітлюватися робота цього проєкту для того, щоб жителі міста Миколаєва або області, які зацікавлені також в тому, щоб в їхньому населеному пункті була проведена ця школа, як вони можуть з вами контактувати? Непосредственно через мобильный телефон, в социальных сетях, ВКонтакте, Инстаграм, Фейсбук, то есть мы есть везде, мы готовы к сотрудничеству. Mm-hmm. И, в принципе, как уже говорила Катерина, что мы будем проводить эту школу еще не единожды, поэтому у всех есть шанс попробовать свои силы. Ну, звичайно ж, дякуємо вам за те, що створюєте такі цікаві проекти, тим паче, що учасникам не треба нічого витрачати абсолютно. До речі, друзі, до нашої студії завітав уже Сергій Крейтору. Вітаємо тебе! Вітаємо! Людина вже знайома вам неодноразово. Наша зірочка. Так, скажімо так, частина гурту The UA. Ну так, так. Отож, сьогодні не просто так завітав, дійсно, тому що сьогодні день посмішку. Не просто так дивилися кліп від Сергія. Ми хотіли, щоб ви посміхнулися, у вас був гарний позитивний настрій, тому що ми, коли спілкуємося з Сергієм, у нас дійсно настрій піднімається на максимум. Дівчата, я пропоную зараз, поки будемо слухати пісню у виконанні Сергія, вам обрати для себе смайлики, ну і підписати їх. Після пісні ми привішаємо їх на цю дошку пошани. Ну що, Сереж, даємо тобі слово? Да. Доброго ранку всім. І виконує пісню «Дякую тобі». Бачив я сльози щасливих людей, бачив я сльози щасливих людей, в серці своєму тепло збережи, дарую кожному добре слово скажи, шануй свою. Сльози щасливих людей і зорі, що в небі падали в них, тільки для тебе я їх збирав, і ніби маленький моя люба мамо з розбитими зорями до тебе прийшов.
завжди хочеться крикнути браво, молодець, як завжди. Дякую. На позитиві, дивлячись на ліричний настрій пісні, все ж таки піднімається настрій. Дівчата, я бачу, що ви підготували. А Сережа, я тобі також пропоную зараз обрати якийсь смайлик. І є маркери підписати або ж своїм ім'ям, або якісь побажання, або ж вигадати ім'я для цього смайлика. На будь-яким маркером, так як тебе просто. Сьогодні просто флешмоб. Пояснюємо тим глядачам, хто сьогодні долучився тільки до нашої студії, що сьогодні ми святкуємо міжнародний день посмішки. Відчуй, бачиш, на гітарі в нас перший раз будуть підписувати смайлик. Ось так, бачите, це рівень. Отож, дівчата, до речі, всі втрьох взяли зелені смайлики. Це про щось означає, у нас були жовті весь час. Що взагалі, як підписали? Написала фотошкола Новікова Оксана, Галинка Екатерина, любов. Ось так. Хештегом все. А я побажала смачних ранків, сонця та радості. Дякуємо вам. Ну і звичайно ж беремо. А ззаді підписувати чи спереду? Спереду можна прямо на посмішці. Може я йому зуби просто домалюю трохи. Що буде як зуби. Так, а що ж, дівчата, я пропоную зараз... У нас тільки музикант Сергій Крейтурай, художник. Імпровізовано так, до нашого стенду. І давайте місце обирайте, я відразу там і кріплю. Є один. Є другий. Дякуємо вам. Ось так наповнюється, дорогі друзі, наша стіна. Так, і Сережа вже теж. Інусю, допоможи мені чудеса зробити телебачення, раз і скотч з'явився. Да. Я пропоную тобі також підійти. Так, да, щас тоді. Ви обрати собі місце, дійсно, де буде висіти цей смайл. Де буде висіти? Да. Замітила, в пісні було про новий день. Але воно десь всередині, щоб нарівно. Нарівно з коханням, давайте отак. Прилаштувався, отак. Дякуємо тобі. Ну що ж, дякуємо взагалі вам, друзі, за те, що завітали. Така сьогодні молодіжна тусня у нас сьогодні, різні проекти. Дякуємо за те, що завітали. Як завжди, дякуємо за позитив, за настрій. Чекаємо іще в гості до нашу студію, тому що ми завжди вас раді бачити.